Западна? Так, западна окупація. Коли це вона закінчиться? Я з вами згоден, що Україна повинна керувати українці. Мовні сюди. Я школа українців. Що глина? 6 вагонів з Кутовоску. На Ніжин, електричка. Так, 6 вагонів. 6 вагонів треба додати. Володимире, мало вагонів електрички, треба додати. Ще хоча б 3 вагони, щоб не перетворювати на скотовозку, щоб людей возили нормально. Вагони, додавайте людям вагони. Домовились. Омелян це зробить. Омелян, хороший міністр, це зробить. Он ескалатор працює завдяки Ляшку. Йдіть, поки не виключили, йдіть, проїдьтеся. І потім, коли не дамо, ви бачите, будь ласка. Дай вам Бог здоров'я, і я зроблю все, щоб ескалатор працював. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, привітайте з вами. Так, вітаю вас. Будь ласка, охорона забирає. Добрий день, сьогодні добрий. Так, будь ласка. Ніяк. Тому я добиваю, щоб мінімум 3 тисячі гривень була пенсія. Ми строїли завод, ще восстанавливали після війни, діти вольні, і зараз працюємо. От тому я нікому не дам вас обіжати. Я добиваюся підвищення пенсії і зниження вартості ліків, щоб мінімум удвічі знизити вартість ліків. Від діабету, від онкології, від серцево-судинних захворювань, антибіотики, щоб доступні були ліки. Не дають, коли ви будете підтримувати, я все зроблю. Доб'юся пенсії, доб'юся зниження цін на ліки, щоб ви нормально жили. Пенсії нам дайте. Хочуть 11 гривень, 11 гривень хочу ціну на газ зробити. От представте собі, отакі вручну тягати. От оці, о, гляньте. Немає ліфтів. Ліфт для інвалідів. Коли ви освободитеся? Ліфт парламенту раду. З вашою підтримкою зразу. От я й пойду, щоб вас освободити. Зараз, зараз. Мільйони, мільярди загрябали. Нафіг спляшати, не гібнайте. Правильно, правильно. От зараз і добиваємось. Що я проробила на железній дорозі, і я не можу тепер з вольними ногами спускатися йти. Тому перебили стоячки поробити. Хорошо. Спасибо. Так, добре. По чорнобильських цих пенсіях. 44-42 законопроєкт, я добиваю, щоб ми його прийняли і щоб ми відновили дію закону по чорнобильцям. 44-42. Перерахунок пенсій, соціальні програми, ліки безплатні від онкології, зниження вартості ліків. Оце моя програма. І тому дуже важливо, щоб ми її разом з вами реалізували. Я хочу вам сказати, я проробила роботу. Я знаю, нема времени. Спасибо, дай вам Бог здоров'я. Я борюсь за ваші пенсії. Уже пішли, вже робить. Їдьте, поки не відключили. Їдьте на ескалаторі. І потім мені скажете. Я получаю пенсію 1685 гривень. Ну, розумієте, діло в тому. Я пішла у 55 років на пенсію, подождіть. Якраз коли переходила Україна на гривні. У цей час тільки рік проробивши, і мені стільки платять пенсії. І тому я добиваюся, щоб підняти пенсії. І мені сказали, що я при совєтській нашій робила і трохи прийти. Як мені сказали, що тоді малий коефіцієнт, малий і зарплата мала. І поєму, тому у мене така пенсія. Як я можу на 1600 прожити? Ніяк, на 1600 прожити можна. Тому я добиваюся підвищення пенсії і зниження цін на ліки. Добиваюся, щоб не дати їм підняти ціни на газ, щоб ви не виносили останнє з хати.
за комуналку, за ліки, щоб подолати цю мафію фармацевтичну, коли ті ліки в 10 разів дорожче коштують, ніж у сусідніх країнах. Мені дуже важливо, щоб ви мали можливість лікуватися. Спасибо вам. До зустрічі. О, вітаю, вітаю. Вечором о 8-й вечір. У мене питання, можете відповісти? Ми Верховної Ради були за монетизацію. Як там Україна? Сказали, що 25 будемо бастувати. Що ви можете сказати? Ми вас підтримуємо і добиваємося, щоб у вас була достойна пенсія і щоб вам не було потреби ходити на мітинги до Верховної Ради чи до Президента, щоб ви достойно жили. 25-го числа ми там не будемо? 1500 гривень пенсії, а це взагалі сміх. Мінімум 3000, щоб була. Мінімум. Оце мій план. Надо буде, вийдемо разом з вами. Вийдемо. Хорошо, все поняли. До зустрічі. До зустрічі.